з першого дня, як буде підписаний цей закон президентом і опублікований, жоден обшук не може бути вчинений без відеофіксації. Повний обшук, який відбувається у підприємстві, є легальним і допустимим лише в тому випадку, якщо він був повністю зафіксований на відео, і відео є частиною протоколу обшуку. В інакшому випадку ті докази, які були зібрані слідчим і прокурором під час такої процесуальної дії, будуть недопустимими, а слідчий прокурор буде нести відповідальність аж до кримінальної за фактично незаконне вчинення дій під час кримінального провадження. Друге. Ті судді, які щодня підписують десятки, сотні ухвал про вчинення обшукових дій. Як це відбувалося раніше? Якщо суддя, ми порахували, що в середньому суддя в день виносив 100-200 таких ухвал, тобто в рамках робочого дня суддя витрачає декілька секунд для того, щоб прийняти рішення, чи обшуковувати, чи не обшуковувати ту чи іншу компанію. Ми розуміємо, що ці рішення приймаються, і це нічим не схоже з правосуддям і справедливістю. Зараз, з першого дня набуття чинності цього закону, суддя повинен фіксувати свій процес прийняття рішення щодо обшуку і інших слідчих дій під звуковідеозаписи за участю відповідного прокурора, який повинен обґрунтувати судді, чому необхідно прийти до тої чи іншої компанії з такого роду слідчими діями. У іншому випадку суддя несе так само відповідальність аж до кримінальної за видачу завідомо неправосудної ухвали про обшук, яка спричинила збитки тому чи іншому потерпілому. Третє, ми дали доступ адвоката до слідчих дій на будь-якому етапі. І на сам кінець ми передбачили створення спеціальної комісії, яка буде складатися з представників бізнес-асоціацій і правозахисників, яка буде робити аудит щорічної діяльності правоохоронних органів по закінченим кримінальним справам проти бізнесу і давати відповідні рекомендації аж до звільнення тих чи інших посадовців або керівників правоохоронних органів, які допускають системне порушення прав підприємців. Я вважаю, що цей законопроект є дійсно революційним, це є така міні-реформа кримінального судочинства, тому що він змінює філософію спілкування громадянина, підприємця з правоохоронними органами.